Будівництво перинатального центру в Миколаєві. Ми хочемо і вже плануємо, і робимо. Є проект по дитячій реанімації. Коли планують завершити роботи? Як оздоровлюватимуть дітей у 2022 році? Члени гуманітарної комісії розглянули міські комплексні програми. На базі школи номер 57 обговорили доступність освіти для дітей з інвалідністю. Діти з нозологіями вже на 60% підвищили свій рівень навченості. Як у місті формують толерантне освітнє середовище? Детальніше про ці та інші ключові події дня розкажемо у випуску МСН вже за мить. В ефірі муніципальна служба новин. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. За минулу добу у Миколаївській області медики підтвердили 347 нових випадків захворювання на коронавірус. З них 131 у Миколаєві. Таку інформацію підтвердили в управлінні охорони здоров'я облдержадміністрації. Одужали 848 пацієнтів. Життя 11 людей медики врятувати не змогли. Станом на 7 грудня щеплення проти ковіду отримали 4800 людей. Усього за весь час вакцинальної кампанії імунізувалося понад 723 тисячі осіб. Відвідати каток, фудкорти та розважальні зони на Соборній площі можна буде лише з ковід-сертифікатом. Про це під час брифінгу розповів заступник голови Миколаївської облдержадміністрації з питань медицини Юрій Гранатуров. Напередодні свята у новорічні дні у центрі міста перевірятимуть документи про вакцинацію. Ані новорічних концертів, ані інших масових заходів у Миколаєві, містах та селах проводити не будуть. Багато питань задають стосовно новорічних свят, як вони будуть проходити, будуть ли масові святкування на площах, різного роду заходів масових для дітей в театрах, кінотеатрах, в палацах культури і таке інше. Хочу запевнити вас, що влада буде контролювати всі ці процеси. Але умови такі. Люди, які вакциновані, вони, маючи зелений сертифікат чи жовтий сертифікат тривалістю в один місяць, можуть ходити на різного роду заходи. Але, наприклад, в обласному центрі, чи в містах обласного значення, чи в великих об'єднаних територіальних громадах не буде проводитися масового відкриття новорічних ялинок, які проводилися раніше, ну, наприклад, де збирається декілька сот, а в обласному центрі декілька тисяч людей, проводиться велике шоу, велике скупчення людей. Ну і як наслідок всього цього, це потім захворюваність в рази і рази збільшується. У міськраді депутати гуманітарної комісії попередньо розглянули комплексні програми на 2022-2024 роки. Вони стосуються відпочинку і захисту прав дітей. Як сприятимуть оздоровленню малечі наступні 3 роки, розкажемо далі. Зараз Миколаїв є одним з міст-лідерів із забезпечення відпочинку для дітей за рахунок місцевого бюджету, кажуть в міськраді. Щоб і надалі сприяти оздоровленню молодого покоління, з основного кошторису за програмою просять 14 мільйонів 349 тисяч гривень на 2022 рік, 15 мільйонів 110 тисяч на 2023 і 15 мільйонів 865 тисяч гривень на 2024 рік. Серед нововведень – співфінансування путівок на прикладі таборів «Молода гвардія» та «Артек». За категоріями дітей, які потребують найбільшої соціальної підтримки, залишається повністю 100% фінансування за рахунок бюджету. А категорії дітей, батьки яких, в принципі, можуть забезпечити співфінансування, тобто 20% за власний кошт доплата, це близько 1000 гривень, це достатньо доступна сума, і відповідно ми 80% за рахунок коштів місцевого бюджету. Другий рік поспіль подають на затвердження і міську комплексну програму захисту прав дітей «Діти Миколаєва». Вона є досить унікальною, я вам вказувала про неї, тому що це ми за рахунок коштів місцевого бюджету передбачаємо те, що не покриває держава зі свого бюджету.
Наразі основними напрямками програми є підтримка дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та сімей, які всиновлюють дітей або створюють дитячий будинок сімейного типу. Обидва проєкти рішень депутати підтримали, тож згодом їх винесуть на рішення сесії. Наталія Засядько, Сергій Каланжов для МСН. Депутати відхилили програму капітального та поточного ремонту доріг до 2024 року, розроблену міським департаментом житлово-комунального господарства. Причина – відсутність графічної та комп'ютерної версії дорожньої карти, на якій мали вказати першочерговість робіт. Питання розглянуть знову лише після появи такого документу. Депутатська комісія з питань ЖКГ відхилила запропонований проєкт ремонту міських доріг. На черговому засіданні понад місяць тому депутати рекомендували віцемеру Юрію Степанцю розробити дорожню карту проблемних шляхів Миколаєва в графічному та комп'ютерному вигляді. Така наочність допомогла би, на думку депутатів, орієнтуватись, які дороги потрібно робити в першу чергу, та давала би розширену карту термінів ремонту. Однак заступник директора департаменту ЖКГ Наталя Осецька презентувала лише письмовий список доріг, які планується відремонтувати. Попросили, щоб і департамент, і ЖКХ, і адміністрації далі це все Степанцу, Степаніс би все це в карту. Ми переносили кілька разів комісії, ми переносили кілька разів смотрення. Дмитрий Степанович уверяв, що він там зустрічається віддельно зі Степанцом, зі всіми. Ось смотрите, що произошло. Я задавав питання, а я же зустрічався. Виходить, що? Що вас в очередной раз обвели вокруг пальця, і нас в місті, і горожан теж. Потому что затянули время. Сейчас, вместо того, чтобы у нас была карта графическая, понятна для всех, с четко нанесенными улицами и с годом, когда будут выполняться работы, и где уже разроблена ПКД, мы сегодня имеем вот такой бесполезный перелик этих самых адрес, которые не являются картой. Відтак сенсу голосувати за проєкт ремонту доріг вже немає, впевнений депутат Максим Невінчений. А що ж нам обсуждать, коли бюджет уже сверстан? Коли це ми робили ще 6 тижнів назад, ми могли б подати цю карту. А зараз що ми її обсуждаємо? Зачем ми це робимо? Ми просто потеряли час. Голова депутатської комісії Дмитро Іванов пояснив, що на розробку такої графічної карти потрібен чималий час. Треба час. І треба алгоритм, який ми бажаємо. Тобто, щоб замовити чи затвердити ремонт яких доріг, в нас сьогодні є. Побажання депутатів, побажання людей, у нас їх дуже багато, приписи поліції і інших перевіряючих органів. І в якому порядку ми будемо відбирати, що нам треба ремонтувати. Алгоритм. У нас дуже багато сьогодні є пропозицій по ремонту. Сьогодні ми робимо не сиюминутну роботу. Ми сьогодні захотіли зробити системну роботу нанесення дорог і определення їх очередності на 22-й, на 23-й, на 24-й год. І от давайте спробуємо це діло доведемо до кінця боротися. Моє мнение теж дуже довго виконавчі органи зараз діляться. Хто ж буде заносити табличку, хто буде составляти в електронному виді це все діло, тут потрібно когось вже підстегнути. Но то, что вопрос на сегодняшний момент сдвинулся, понимание есть, я вам могу объективно сказать. И сегодня, ну, на мой взгляд, ми десь в середині января можемо отримати цю карту. Після довгих суперечок депутати вирішили доручити виконавчим органам влади пришвидшити розробку карти та доповісти про це і презентувати її проєкт на початку січня. Олег Гордій, Олег Хусаїнов для МСН. Для фінансової компенсації людям, які постраждали внаслідок вибуху у багатоповерхівці в Новій Одесі, не планують підключати резервний фонд держави. Про це розповів голова Миколаївської облдержадміністрації Віталій Кім, підбиваючи підсумки роботи цього року. За словами очільника області, зараз триває експертиза будівлі. За її результатами стане зрозуміло, скільки коштів треба виплатити постраждалим. Це проблема місцевої влади ОТГ, але ми їх підставимо плечо. Потому что в резервном фонде там у них 50 тысяч гривен заложено, и в районной раде 50 тысяч гривен они должны перераспределить на оперативную помощь людям. Там уже оплатили операцию, там трое спасшихся людей, которых сразу же достали, извлекли, отправили в больницу, то есть очень быстро отработали медики. И есть областной резервный фонд, который позволяет и располагает на данный момент средствами для компенсации. Если говорить о Новой Одессе, то там стоимость, давайте так, я очень средне скажу, там двухкомнатная квартира от 10 до 15 тысяч долларов.
Если мы говорим это 30 квартир, то это 300-450 тысяч долларов. Если мы говорим это 10 квартир, то это 100-150 тысяч долларов. Там восстановительные работы физически могут стоить дороже, чем компенсации. Поэтому ведется диалог с людьми, как они видят, как мы можем. То есть и мы можем только в законный способ. То есть мы, условно, если положено по оценке, либо там по средней какой-то там цене определенную сумму, не можем дать по 100 тысяч, ну, физически, потому что не положено по закону. Мы как раз все эти моменты прорабатываем для того, чтобы помочь людям, потому что для них это реально горе и шок. Это реально чрезвычайная ситуация, от которой ніхто не застрахован. Незабаром у Миколаєві з'явиться сучасний перинатальний центр. Його будують на базі пологового будинку номер 3. Зараз на одному з поверхів триває ремонт приміщення для дитячої реанімації. Коли планують завершити роботи, знають наші кореспонденти. Ідея створити у пологовому будинку номер 3 перинатальний центр з'явилася в жовтні 2020 року. Нині в медзакладі вже триває будівництво. Площа приміщення для дитячої реанімації близько 220 квадратних метрів. Тут встановлять інкубатори та обладнання для інтенсивної терапії новонароджених. Так лікарі зможуть рятувати життя діток з недостатньою вагою, народжених передчасно, та малюків з перинатальною патологією. Тут будуть модульні, де знаходитись інкубатори, будуть для немовлят по 3, по 4. Інкубатори, де будуть знаходитися діти на штучній вентиляції легенів на дуже такому високому рівні, де буде підводка кисню, де буде підводка воздуху, і це практично потребує дуже грамотної і правильної роботи персоналу і нас всіх разом. Спершу у реанімації буде 6 ліжкомісць, однак згодом за потреби кількість хочуть збільшити до 12 чи навіть 18. Паралельно з будівництвом реанімації за підтримки міської ради та управління охорони здоров'я закуповують необхідну техніку і для самого пологового будинку. Директор медзакладу каже, працюють злагоджено та використовують у роботі лише сучасні методики. Саме головне, чим ми пишаємо, що на найкращі анестезіологи-реаніматологи ми впроваджуємо знеболювання пологів. Завершити ремонт планують вчасно, щоб якомога швидше стати до роботи. Наталія Засядько для МСН. На засіданні бюджетної комісії Миколаївської міськради депутати заслухали звіти голів Центральної, Заводської, Інгульської та Корабельної адміністрації Миколаєва про використання коштів бюджету міста впродовж 2021 року. Про підсумки роботи – далі у сюжеті колег. Напередодні голосування за кошторис на наступний 2022 рік депутати профільної комісії традиційно заслуховують звіт головних розпорядників бюджетних коштів про виконання поставленого плану у нинішньому році. Серед очільників різноманітних відомств звітували про свою роботу і голови адміністрації районів Миколаєва. Головним чином депутатів цікавили темпи і прозорість освоювання грошей, які ті мали витратити на благоустрій, ремонт доріг, будівництво дитячих майданчиків та дотримання чистоти в районах. Відповідно до переліку об'єктів, які були затверджені сесією Миколаївської міської ради на початку року, адміністрацією Заводського району виконані всі об'єкти, які було заплановано. На сьогоднішній день документи на оплату знаходяться в казначействі. Очільник Заводської адміністрації Віктор Дмитрук відзначив, що сума капітальних видатків в його районі становила близько 10 мільйонів гривень. Депутат міськради Сергій Кантор поцікавився у чиновника, що визначного було зроблено на цю суму. Це була вулична мережа каналізаційна від будинку 155 по 3 Слобідській, капітальний ремонт дорожнього покриття по 4 Слобідській 88, капітальний ремонт дорожнього покриття по курортній 2Б, капітальний ремонт дорожнього покриття внутріквартального проїзду генерала Карпенко 2/2, капітальний ремонт дорожнього покриття внутріквартального проїзду по вулиці Робоча 1, капітальний ремонт дорожнього покриття внутріквартального проїзду по вулиці 5 Слобідська 76. Все це, що було затверджено, все було виконано. У центральній адміністрації відзвітувалися про повноцінну реалізацію кошторису. Її очільник Олександр Береза додав, необхідності у перерозподілі бюджету не виникало. Ми прагнули виконати все, що запланували, і фактично все, що запланували, все виконали. Ніяких коштів ми не перерозподіляли, і ті зараз коригування, які відбуваються, вони фактично це якісь в основному там незначні кошти, в основному для вирішення таких питань, пов'язаних з функціонуванням самої адміністрації. На сьогоднішній день практично виконання всіх робіт ми вже завершили.
В свою чергу, перший заступник голови Інгульського району Антон Ужва сказав, що наразі в адміністрації не готові звітувати про повне виконання плану реалізації бюджетних коштів. Голова комісії Федір Панченко запитав посадовця, чи встигають вони завершити заплановані проєкти до кінця року. Згідно протоколу засідання постійної комісії міської ради, інформацію Інгульська адміністрація надавала, можна по об'єктам зачитати, якому стане. Скажіть, от по тому переліку об'єктів, що ми затверджували і виділяли кошти навесні, усе вдалося зробити або було буде зроблено ще до кінця року? Ще не все, але буде все зроблено, да. Зараз стадії роботи. Ще не все, ми говоримо не про те, що обов'язково сьогодні повинно воно бути закінчено. Ми говоримо по виконанню на 31-е закінчення договорів. Вам все вдасться? Все вдасться, виконати? Так. Всі капітальні роботи, які були заплановані, будуть виконані. А от представників від адміністрації Корабельного району на засіданні не було. Як повідомив голова комісії Федір Панченко, для ознайомлення депутатам був направлений письмовий звіт. З цього приводу депутатка Наталя Горбенко сказала, що звіт оформлений невірно. По-перше, план на 2021 рік, який вказано в цьому документі, він не збігається з тим, що погоджувала наша комісія. Не тільки по сумам, але й по переліку об'єктів. Тому, я вважаю, ми повинні, коли будемо їх приглашати, запросити, щоб вони нам це пояснили, або цифри перевірили, мабуть, це якась помилка. У підсумку депутати проголосували взяти до відома інформацію, яку надали керівники Заводської, Центральної та Інгульської адміністрації при формуванні бюджету на наступний рік. Щодо Корабельного району, то депутати вирішили направити повторне запрошення до адміністрації та заслухати звіт на наступному засіданні. Олександр Матюшенко, Олексій Семенуха, для МСН. Троє мешканців Первомайську віком 20, 22 та 46 років викрали дві автівки. У вівторок, 7 грудня, Первомайський міськрайонний суд обрав чоловікам покарання. Про це повідомляє Первомайська окружна прокуратура. Злочинці заздалегідь збирали інформацію про машини, які власники паркували поблизу своїх домівок. Вночі вони проникали на територію домоволодіння та викрадали автомобілі. Їх правопорушники залишали у лісосмузі, а згодом розбирали на запчастини. Щоб знищити сліди злочину, підпалювали кузови. Чоловіки отримали різні терміни позбавлення волі. Вони відбуватимуть покарання строком від 5 до 7 років. У Миколаєві жінка вбила чоловіка, а помітила це лише зранку. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Миколаївської області. Слідчі встановили, що подружня пара разом вживала алкоголь. Згодом вони почали сваритися. Жінка вдарила 29-річного чоловіка ножем у живіт. На ранок 38-річна дружина помітила, що її співмешканець не подає ознак життя і викликала швидку. Правоохоронці затримали підозрювану, вилучили ніж та направили його на експертизу. Затриманій загрожує до 10 років ув'язнення. Рівні можливості і вільний доступ до освіти дітей та молоді з інвалідністю. Про таке говорили під час круглого столу, що відбувся у Миколаївській школі номер 57. Він мав назву «Команда психолого-педагогічного супроводу в інклюзивному освітньому просторі. Вимоги та можливості» та пройшов у рамках міжнародного інклюзивного проєкту. Ініціатор та основний організатор заходу – директорка громадської організації «Діалог» Яніна Ковальчук. Очолювана нею організація вже 16 років працює в Україні. Її діяльність спрямована на психологічно та соціально вразливі групи, у тому числі йдеться про дітей та підлітків з інвалідністю. Проект підтримує, у тому числі фінансово, відділ преси, освіти та культури посольства США в Україні. І завдяки цій підтримці на базі школи номер 57 у цьому році відкрилась сучасна ресурсна кімната. Цей проект почав реалізацію з червня 2021 року і закінчується через рік у 2022 році. Одне з головних завдань – це створення кімнати, ресурсної кімнати трансформеру. Також це праця з освітянами. Для них ми готуємо тренінги, вебінари. Також робота проводиться з батьками, студентами та учнями старших класів. Все це стосується інклюзивної освіти, каже Яніна Ковальчук. Облаштування ресурсної кімнати у школі коштувало понад 100 тисяч гривень. Тут застосовують спеціальне обладнання, тренажери і навіть іграшки, що допомагають діткам з різними діагнозами відпочити в перерві та покращити свої комунікативні навички.
кожному закладі сьогодні передбачена ресурсна кімната, де такі діти зможуть проводити свій час, отримувати певні лікувальні вправи. В той же час тут з ними обов'язково знаходяться батьки, які так само отримують необхідні консультації, дивляться, як працює з їхніми дітьми розвивальні вправи вони виконують, і потім вони можуть відтворювати це разом зі своїми дітьми вдома. На сьогодні у школі номер 57 відкрито 7 інклюзивних класів, у яких навчаються 11 дітей з різними нозологіями. Серед них 11-класниця Анастасія. Дівчина – одна з перших на Миколаївщині, відмовилась від домашнього навчання і пішла до звичайної школи. Однак її згодом закрили, і Насті довелось перейти до іншого навчального закладу. Чесно кажучи, я думала, буде складніше. Тут дуже гарні і викладачі, і діти самі дуже такі привітні. Супровід Насті в стінах школи забезпечує вчитель початкових класів і за сумісництвом асистент дівчини Олена Кулай. Каже, що такий досвід для неї перший, однак він виявився позитивним. Мені дуже подобається. Я отримую задоволення від спілкування з Настею. Настя дуже спокійна дівчина, розумна. Вона на адаптованій програмі. Тобто вона сидить з усім класом, працює, як усі діти. Просто я допомагаю їй пересуватися. Директор навчального закладу Андрій Малахов каже, завдяки партнерству з громадською організацією «Діалог» вдалося значно поліпшити умови навчання для учнів з інвалідністю. Ті діти з нозологіями вже на 60% підвищили свій рівень навченості. Ці діти стали більше адаптовані для суспільства, але це тільки перші кроки. І я сподіваюся, що в майбутньому головна наша задача, яку ми маємо реалізувати, це те, що діти почувалися рівними. Саме завдяки партнерським стосункам громадської організації «Діалог» та керівництва школи навчальний заклад став базою для проведення тематичного круглого столу. Сьогодні ми збираємося на круглий стіл, тема якого – команда психолого-педагогічного супроводу, вимоги та можливості. І наша мета як організаторів – представити весь діапазон думок, а також забезпечити діалог між усіма сторонами, які залучені до впровадження інклюзії в освітньому середовищі міста та області. Завдання круглого столу – в першу чергу знайомство з напрацюванням у проєкту, розгляд та обговорення нагальних питань і труднощів, які виникають у роботі команд психолого-педагогічного супроводу, а також аналіз та систематизація актуальної проблематики. Ще одна мета заходу – показати формування толерантного освітнього середовища на локальному досвіді. Наталя Якобсон, Олег Хусеїнов для МСН. І на завершення випуску прогноз синоптиків на середу, 8 грудня. Очікується хмарна погода, дощ. Вітер південно-західний, легкий. Температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів за Цельсієм. Вологість повітря – 96%. Дякую, що дивитеся Март. Які області перейшли до жовтої карантинної зони та де у Миколаєві облаштували нову зупинку, читайте на нашому сайті trkmart.tv. Долучайтеся до нас у соціальних мережах. Не перемикайтеся і до зустрічі!